М'ясо по 150 гривень та хліб по 20. Новий курс долара. Нові ціни на продукти. Інфляція в Україні набирає оберців за два останніх тижні Додали в ціні яловичина на півтори гривні за кілограм. Від 40 копійок до гривні доведеться платити більше за сметану, курятина курятину, сир та яйця. Хліб зрощав майже на відсоток, сало, макарони, молоко та картопля на пів відсотка. Голова асоціації постачальників роздрібних мереж Олексій Дорошенко каже: це ще не межа, адже у бюджеті на наступний рік закладено курс більше 30 гривень за долар. Втім, окрім коливання курсу, валюти у виробників завжди є аргументи. Надзвичайний стан на міжнародних ринках та зрощення палива.